знаєте, зараз у нас вже ліцей сихівський, але як би ми не називалися, була середня школа 89, потім гімназія, потім НВК, зараз ми ліцей сихівський, але завжди в нас спорт був на першому плані. Ми завжди прагнули, щоб наші діти були переможцями, призерами різноманітних турнірів, змагань. І наша мета була ось побудувати цей спортивний майданчик. Ми до цього боролися з 15-го року, протягом 4 років, і нарешті наша мрія здійснилася, тішимося з того. Ну і раді вітати гостей, зараз ми їм розкажемо, покажемо. Хочу висловити слова щирої вдячності всьому педагогічному колективу, директору школи, кафедрі фізичного виховання, голові методичного об'єднання вчителів фізичної культури за ту титанічну роботу, яку вони проводять. Вручити диплом учителю фізичної культури Феляку Петру Андрійовичу за особисту внесок розбудову Олімпійського ринку культурного